Катери входять до складу тактичної групи «Маріуполь» і виконують бойові завдання у складі Об'єднаних сил, які полягають в обороні важливих об'єктів морської інфраструктури та прибережних районів України, протидії можливим висадкам морського десанту ворога, патрулювання у ближній морській зоні та супровід кораблів. В тактичній групі проводилися комплекс тренувань та тактичних навчань, пов'язаних з відпрацюванням злагодженості розрахунків, а також тактичної групи катерного складу в морі. В зазначених тренуваннях ми діяли у тісній взаємодії з Державною прикордонною службою, з морською охороною Державної прикордонної служби, з підрозділами Національної гвардії України та підрозділами Збройних сил України. До навчань, у тому числі, були залучені зведені артилерійські підрозділи, які несуть бойове чергування в зоні відведення операції Об'єднаних сил. Заняття вихідних позицій, приготування до ведення артилерійських стрільб по морським цілям, відпрацьовувалася злагодженість розрахунків. Також військовослужбовці одного з підрозділів військово-морських сил удосконалювали навички з тактичного десантування в акваторію Азовського моря. Після закінчення тактичних навчань та підбиття підсумків, кращі військовослужбовці, які брали в них участь, отримали заслужені нагороди. Екіпажі малих броньованих артилерійських катерів були відзначені відзнаками командувача Об'єднаних сил та відзнаками начальника Генерального штабу та відзнаками головнокомандувача Збройних сил України. Військовослужбовці катерів отримали також подяки та грамоти від командувача Військово-морських сил Збройних сил України за виконання завдань, пов'язаних із ризиком для життя, а саме за супроводження та стеження за катерами Каспійської флотилії. Такі навчання дозволяють підвищити злагодженість міжвидових сил, а також підтримувати на належному рівні готовність морської компоненти Об'єднаних сил до швидкого реагування на розвиток подій у районі відповідальності.